Ось якраз після відпустки ми підійшли у кінці липня і побачили ось таку картину. Ви бачите, що в інструменталку повністю діра. Брила ось ця, яка лежить на землі, ви бачите, вона впала буквально за якийсь день-два, коли вже ми спостерігали. Щілина, зрештою, постійно розширюється. Це відео у ліцеї села Пісків ми зняли 10 серпня. Сьогодні цієї перегородки у кабінеті трудового навчання немає, проте є тріщини на інших внутрішніх стінах у кабінеті та вбиральнях. Ця частина будівлі наразі закрита, адже тут працюють будівельники. На початку серпня комісія обласного департаменту з питань будівництва з'ясувала, що причиною руйнації стін є просідання фундаменту. Про це Суспільному повідомив головний спеціаліст департаменту Сергій Харчишин. Наразі будівельники пробурили у фундаменті 23 отвори, у які мають під тиском залити бетонну суміш із рідким склом. Це має укріпити будівлю і запобігти просіданню. Ми працюємо, ну очевидно, що воно допомагає, ну другого варіанту тут як такого то немає. О. Повинно допомогти, тут піщаний ґрунт під тиском, о, ну трохи води тут є. 10 серпня виконроб фірми, яка будувала ліцей по договору субпідряду, Роман Марчук сказав Суспільному, що роботи зі зміцнення фундаменту завершать до 1 вересня. Проте роботи затягнулись через виготовлення відповідного проєкту. Водночас директор лабораторії експлуатаційної надійності будівель НУВГП Віталій Собуцький, який керує роботами, розповів Суспільному, що підсилення будівлі планують завершити до кінця тижня. Додамо, що у ліцеї навчаються більше 200 учнів. Звісно, незручності будуть, оскільки вже навчальний процес налаштований так, що діти звикли до того, що такі вбиральні і місця стільки є, і вбиральня насправді не одна. Але я думаю, ми пристосуємося до цих умов, бо всі зацікавлені як педагогічних персонал, так і батьки безпосередньо у тому, аби робота все ж таки завершилася і нормально відновили навчальний процес, який він був до того часу. Нагадаємо, ліцей у Піскові відкрили у грудні 2017 року. Вартість будівництва, яке тривало менше півтора року, 40 мільйонів гривень, які виділили з державного та місцевого бюджетів. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.